Великославетний король Сигізмунд проти ворога Великого князя Московського відправив свого найкращого і славного воєводу, великого гетьмана князя Костянтина Івановича Острозького. Під його орудою та організацією та під його сміливим і відважним керівництвом полки наші людей московських побили, і тих побитих звірі й птахи їли, їхню плоть по землі розтягували, а втоплених риби об'їли. Великославетному королю Сигізмунду Казимировичу буде честь і слава навіки, а гетьману та славному князю Костянтину Івановичу Острозькому дай Боже здоров'я та щастя навік. Ось так автор Волинського короткого літопису охарактеризував перемогу над московицьким військом під Оршею 8 вересня 1514 року. Чому ця подія важлива для історії України і багатьох інших країн Європи? Чому князя Острозького називали другим Ганнібалом, Пірром і Сципіоном? Та наскільки довго можна чекати на помсту? Про це йтиметься сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв. І ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube! З кінця 15 століття московські правителі, знищивши Велике князівство Тверське та Новгородську республіку, почали відверто зазіхати на землі Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Насамперед, на терени сучасних Білорусі та України. Вже Іван III став називати себе «Государь і Великий князь сія Русі», тим самим задекларувавши, що він, як представник московської гілки Рюриковичів, претендує на всі землі, які належали всім гілкам цієї численної родини протягом попередніх століть. Спочатку Москва переманювала на службу прикордонних удільних князів, уміло розігравши карту захисту інтересів православних, подібно до того, як нині маніпулює питанням захисту російськомовного населення. Далі дійшло до повномасштабної війни, що склалася для ВКЛ напрочуд невдало. Тяжка поразка у Ведрошській битві та втрата аж третини своїх земель, зокрема й Чернігово-Сіверщини. Саме з цього моменту, 1503 рік, почалося поступове загарбання українських земель московською державою. Минуло понад півтисячоліття, а ми й зараз змушені боротися з черговою навалою східного сусіда. Адже саме зараз у запеклих боях проти російських окупантів вирішується майбутнє України. Ворог завдає терористичних ударів по цивільній інфраструктурі, захоплює наші території, здійснює злочини проти мирного населення. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України всіма можливими засобами, зокрема через перевірені волонтерські організації та фонди. Були й спроби дипломатичного вирішення конфлікту між Московією та ВКЛ. Ще у 1495 році доньку Івана III на ім'я Єлена видали заміж за великого князя Литовського Олександра Ягеллончика. Проте це ніяк не допомогло. З Кремля лунали звинувачення в ущемленнях прав Єлени, примушуванні до переходу в католицьку віру, а зрештою навіть в її отруєнні, хоча довести цей факт було неможливо. Ситуація з Єленою стала приводом до чергової московсько-литовської війни, яку розпочав її брат Василій III. Судячи з наявних джерел, це був абсолютно деспотичний монарх, прихильник побудови жорстко централізованої держави, тобто ідеальний правитель з точки зору московитів. Надамо слово Зигмунду фон Герберштайну, послу Священної Римської імперії, який досить довго прожив у Москві і залишив по собі докладні записки про московицькі справи. Влада, яку він має над своїми, перевершує майже всіх монархів цілого світу. Він зробив те, що почав його батько, а саме відібрав у всіх князів та інших володарів усі їхні міста та укріплення. Навіть своїм рідним братам він не довіряє фортець і не дозволяє в них жити. Майже всіх гнітить він тяжким рабством. Тож той, кому він наказав прибути до себе в палац, або йти на війну, чи відправляти якесь посольство, змушений сплачувати все своїм коштом. Загалом, чудовий татко для Івана Грозного, дарма що той його практично не застав. Саме за правління Василія старець Псковського Спасо-Єлізарова монастиря на ім'я Філофей сформулював концепцію «Москва – Третій Рим, а четвертому не бувати». Вірогідно, початково вона мала есхатологічний характер. Філофей мав на увазі, що Москва є останньою православною державою, тому в разі її падіння настане кінець світу. Однак дуже скоро перетворилася на зручну політичну концепцію, покликану виправдати загарбницькі претензії Москви на спадщину і середньовічної Візантії, і навіть стародавньої Римської імперії. Наприкінці 1512 року Василій вчергове вирушив війною на Литву і взяв в облогу Смоленськ, місто стратегічного значення, яке з 14 століття перебувало під владою ВКЛ. Звісно, для Василія не мав жодної ваги той факт, що його дід і тезка Василій Тьомний ще в 1449 році підписав вічний мир із Литвою, де назавжди відмовився від будь-яких претензій на Смоленськ. В ті часи міжнародне право було вкрай далеким від сучасних понять. Але теперішні кремлівські політики беруть приклад саме з таких давніх попередників. В этих условиях мы приняли решение о проведении на Украине специальной военной операции в полном соответствии с уставом Организации Объединенных Наций. Глаза Запада не интересуют вообще. Меня интересует только международное право. Смоленська фортеця виявилася міцним горішком, дарма що в ті часи не мало кам'яних укріплень, а лише дерев'яно-земляні. Дві облоги завершилися невдало. Тільки з третьої спроби влітку 1514-го московити захопили Смоленськ, піддавши його руйнівному артилерійському обстрілу. Московський князь не пошкодував ресурсів і зумів сконцентрувати під стінами міста, за різними даними, від 140 до 300 гармат різних калібрів, а також залучити на службу європейських, переважно німецьких, гармашів і військових інженерів, фахівців облогового мистецтва. Після здобуття Смоленська московити пограбували церкви і фортецю, забрали всі коштовності та клейноди і вивезли до Москви військовополонених. Василій так радів перемозі, що заснував на честь неї Новодівичий монастир, територію якого і поблизу якого пізніше перетворили на один із найреспектабельніших московських цвинтарів. Серед політиків найвищого рангу, похованих там, відзначимо Микиту Хрущова, Бориса Єльцина і буквально нещодавно Михайла Горбачова. Однак тішився Василій зарано. Падіння Смоленська стало тривожним дзвіночком, який різко прискорив збори литовсько-руської та польської армій. Збірним пунктом визначили Мінськ, де війська двох держав об'єдналися під загальним командуванням монарха Сигізмунда I на прізвисько Старий. Цей представник династії Гедиміновичів-Ягеллонів мав титули короля польського і великого князя литовського, руського, жемайтійського та інших. Простіше кажучи, був одночасним правителем і Польщі, і ВКЛ. Але вирушати на передову монарх не наважився. Довівши війська до Борисова, він залишився в місті, а безпосереднє командування доручив своєму улюбленцеві, великому гетьману литовському, князю Костянтину Острозькому. Наш співвітчизник був найталановитішим полководцем ВКЛ своєї доби. За плечима мав кілька десятиліть військової служби та численні перемоги над кримськими татарами. Був і досвід боїв із московитами, щоправда, гіркий. Саме Острозький командував литовською армією в нещасливій Ведрошській битві, де зазнав поразки, поранення і полону. Майже 7 років він провів у неволі, а потім Василій III змусив його скласти присягу на вірність та відправив у московське військо давати відсіч татарським набігам. Скориставшись наданою свободою пересування, князь Острозький одразу втік у Литву, де був надзвичайно ласкаво прийнятий Сигізмундом і віддячений за вірність новими посадами та землеволодіннями. Взагалі, життя Костянтина Острозького – сюжет не тільки для наукового дослідження, але й для художнього роману або драматичного бойовика. Ми підготуємо для вас спеціальний випуск про князя, в разі якщо це відео збере за 1 місяць 20 000 вподобайок. Як відомо, помста – це страва, яку подають холодною. Через довгих 14 років після Ведрошської поразки в Острозького з'явилася ідеальна нагода для реваншу. Князь розумів, що в бою на нього може чекати загибель, а в разі нової невдачі та московського полону – страта. Тому напередодні походу він склав заповіт, який мав забезпечити родину і нащадків. Військо під командуванням Костянтина Острозького було вкрай неоднорідним. До його складу входили і шляхетські хоругви, і посполите рушення, тобто ополчення, і найманці з Моравії, Сілезії, Лівонії, Німеччини, Угорщини. Тобто під орудою князя служили предки сучасних українців, білорусів, литовців, поляків, чехів і представників інших народів Європи. З українських етнічних земель найбільше було виходців із Волині та Галичини. Загальну чисельність війська тогочасні джерела визначають в діапазоні від 16 до 35 тисяч. Польською компонентою командував надвірний гетьман Януш Свєрчовський, литовсько-руською – київський воєвода Юрій Радзивіл на прізвисько Геркулес. Тим часом московська армія після взяття Смоленська почала просуватися білоруськими землями вглиб території Великого князівства Литовського. Командували нею князь Міхаїл Булгаков-Галіца, до речі, родоначальник князів Галіциних, і боярин Іван Челяднін. Чисельність джерела оцінюють аномально високо – до 80 тисяч чоловік. Однак сучасні дослідники дуже скептично ставляться до таких свідчень, адже в середньовічних і ранньомодерних літописах і хроніках полюбляли перебільшувати силу армій, часто з пропагандистською метою. Хочу порекомендувати вам зразкове, фундаментальне дослідження доктора історичних наук Василя Ульяновського «Князь Василь Костянтин Острозький. Історичний портрет у галереї предків та нащадків». Книга обсягом понад 1400 сторінок. Автор, зокрема, схиляється до думки, що реальна чисельність обох армій була значно нижчою, приблизно по 11-16 тисяч із кожного боку, що все одно є дуже серйозною потугою, як для початку 16 століття. Генеральна битва сталася 8 вересня 1514 року на берегах Дніпра, поблизу білоруського міста Орша, що нині у Вітебській області. Тут Костянтин Острозький виявив найкращі полководницькі здібності. Він не побоявся вночі переправити військо на лівий берег, Дніпро в тій місцині досить вузький, та вступити в бій, маючи в тилу водний рубіж. Крім того, князь підготував для ворога неприємний сюрприз. Артилерійські батареї, які замаскував чагарником, настільки вдало, що московити навіть не знали про їхню наявність. Польський хроніст Мацей Стрийковський зобразив Острозького не лише завбачливим воєначальником, але й справжнім полководцем-мотиватором, прикладом для своїх підлеглих на полі бою. Князь Костянтин кричить, трясучи бородою довгою: «Гей, дітки, ну ж, покажи себе кожний, покажи кожний, що вмієш!» А сам бадьоро й ставно скакав з шаблею на коні турецьким. Крик, гук, тріск, курява, яку підняли коні, світ закрила. Литвини хмеліють від щастя, січуть московитів і ратищами колють довгими, а кров тече з нутрощів побитих. Булгаков і Челяднін атакували, сподіваючись скинути противника в Дніпро, але зазнали невдачі. Після цього легкі кавалерійські хоругви Острозького зімітували швидкий відступ. Цей прийом князь вірогідно запозичив у своїх одвічних противників татар. Московити сприйняли відступ за втечу з поля бою, кинулися переслідувати і потрапили під концентрований гарматний вогонь із засідки. Одразу зазнавши тяжких втрат, почали безладно тікати. І тут у вирішальну контратаку перейшло все військо Острозького, що й довершило повний розгром. Ось як це описав автор італійського походження Алессандро Гваньїні у своїй хроніці європейської Сарматії. Мужньо зіткнулися всі війська і довго не могли схилити фортуну на свій бік доти, доки литовське рицарство не стало умисно відступати до пагорбів, де були поставлені у засідці гармати. Вони хотіли заманити сюди необережних московитів. І так сталося. Бо всі допоміжні московські загони, нарвавшись на гармати, полягли дощенту. Інші ж кинулися в розтіч, А Литва з поляками, звідусіль їх доганяючи, били, рубали аж до самої ночі. З цього часу московський князь ніколи не сміє битися в полі з поляками. Небагатьом московитам пощастило врятуватися втечею. До полону потрапили кількасот представників знаті, серед них і обидва воєначальники – Булгаков і Челяднін. Тисячі вояків загинули. Страшний опис місця битви залишив хроніст Станіслав Гурський. На полі виднілися трупи, з яких кров витекла на землю. Тіла лежали без голів, рук чи ніг, а в інших голова була розбита молотом або розсічена надвоє. У когось здерта шкіра і виднівся хребет, у когось випали кишки, у когось відсічене від тіла плече з рукою, у когось розбиті мечем обличчя чи рот, хтось розрубаний від голови до пупа, у комусь терчав спис, хтось стогнав, хтось конав, хтось розчавлений конем або бездиханний під величезними тушами коней. Дуже сумне та жахливе видовище для самого Господа. Навіть в болотистому руслі річки Кропивни та на її стрімких берегах за 4 милі від місця битви лежала велика кількість московитів разом із кіньми. Тож течія була загачена купою трупів. І наші, що тамували спрагу, черпали шоломами та пили криваву воду. Прагнучи розвивати успіх, князь Острозький спробував одразу відбити Смоленськ, тож вирушив під стіни міста. Йому вдалося повернути під контроль Литовсько-Руської держави Друцьк, Дубровно, Кричев, Мстиславль. Нині то все міста Вітебської та Могилівської областей Білорусі. Однак, підійшовши до Смоленська, взяти його не зміг. Наближалася зима, шляхта зі своїми слугами поступово роз'їжджалася по домівках. Зрештою, був змушений повертатися й Острозький. А проте, навіть сама його поява в районі Смоленська змусила великого князя московського Василія тікати звідти. Літопис Рачинського, названий так, бо зберігається в бібліотеці Рачинських у Познані, повідомляє про це. Князь Московський тоді в Смоленську сидів. Почувши, що його військо вщент розгромили, а багатьох воєвод і бояр взяли в полон, злякався й утік зі Смоленська до Москви, а в замку залишив свій гарнізон. За 4 тижні князь Костянтин Іванович Острозький з військом литовським ходив під Смоленськ. Замок не взяв, але містам і волостям смоленським, багато руйнувань чинивши, вернувся у свої землі в Литву. На додачу, кримський хан Менглі-Гірай, союзник Сигізмунда I, здійснив спустошливий рейд московськими землями. Однак, вірний своїй стратегії грати на суперечностях між сусідніми державами, він діяв обережно. Надамо ще раз слово Алессандро Гваньїні. Хан Менглі-Гірай був покликаний на допомогу, оскільки присягав королю дати поміч проти московського князя. Але він так хитро вчинив, що не був під час битви, сказавши, що не зміг прибути так швидко. А насправді тільки здалека дивився, кому всміхнеться щастя. Бачачи, що московит програв і втік, він взимку напав на його землю і де тільки міг, скрізь вогнем попустошив. Сигізмунд вирішив по максимуму використати моральні дивіденди від Оршанської перемоги. Костянтинові Острозькому влаштували тріумфальну зустріч у столиці ВКЛ – місті Вільно. Європою ширилися панегірики на його честь, де князя порівнювали з найуспішнішими та легендарними полководцями античності, зокрема Олександром Македонським, карфагенським завойовником Ганнібалом і з його переможцем Сципіоном Африканським. У Віленському соборі вивісили трофейні московські штандарти. Сигізмунд Старий негайно надіслав листи папі римському Леву X, правителю Священної Римської імперії Максиміліану I, великому магістру Тевтонського ордена Альбрехту, а також своєму старшому братові, королю Чехії та Угорщини Владиславу II. Звичайно, в цих реляціях він намагався розписати Оршу в найяскравіших фарбах. Разом із листами відправляв у європейські країни знатних військовополонених московитів на знак підтвердження своїх слів. Зараз би сказали, медійна підтримка військової перемоги була на найвищому рівні. А підтримати історію без міфів можна з допомогою Патреону. Шановні глядачі, зараз ви бачите імена добродіїв, які вже підтримують наш канал. Ставши патроном «Історії без міфів», ви матимете можливість раннього доступу до наших відео, голосувати за вибір тем на наступний місяць. До речі, голосування за тему жовтня вже почалося. Канал можна також підтримати, зробивши переказ на картку «Приватбанку», «Монобанку», «PayPal» або з допомогою кнопки «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Реквізити і посилання в описі цього відео. Московити зі свого боку, звісно, намагалися нівелювати значення поразки. Тим самим займається і сучасна російська історіографія та пропаганда. Мовляв, Смоленськ залишився за Москвою, тож і Оршанська поразка мала другорядний характер і на перебіг війни ніяк не вплинула. А ще вони прагнули якомога применшити свої втрати. Це помітив ще сучасник подій, згаданий на початку відео Зигмунд фон Герберштайн. Хоча цей князь Василій у війні був невдахою, проте свої завжди вихваляють його так, буцімто він справи свої вів успішно. І хоча іноді поверталася ледь половина воїнів, проте вони стверджують, що у битві не втрачено жодного. Півтисячоліття пройшло, а нічого не змінюється. Потерь в вооружених силах Росії нет. Московський правитель навіть не захотів викуповувати своїх вояків із полону. Кинув на призволяще, і чимало з них повмирали в неволі. Зокрема, така доля спіткала одного з двох полонених командувачів – Івана Челядніна. Іншого, Міхаїла Булгакова, відпустили додому під чесне слово аж через 37 років. І хоча Смоленськ дійсно на наступні 97 літ потрапив у залежність від Московії, значення битви під Оршею було великим. По-перше, вона зупинила вороже вторгнення у ВКЛ, яке в перспективі могло загрожувати навіть самій столиці. На цілих 1,5 століття було зупинено й експансію в українські землі, аж до епохи Хмельниччини. По-друге, Оршанська битва зруйнувала союз Московії зі Священною Римською імперією та Тевтонським орденом, спрямований проти ВКЛ і Польщі. Навпаки, вона призвела до укладення союзу між Сигізмундом Старим та імператором Максиміліаном. Його скріпили шлюбом Сигізмунда з родичкою імператора, італійською принцесою Боною Сфорца, від якої народився спадкоємець польського і литовсько-руського престолів Сигізмунд II Август. Майже через 1,5 століття він тролив Івана Грозного. Коли хочеш битви, то йди зі своїм військом до Орші, де Костянтин Острозький дав вам себе знати. Сам князь-переможець присвятив решту життя відсічі кримсько-татарським нападам на Україну. Перетворив центр своїх володінь, місто Острог на Волині, на справжній осередок культури. Зокрема, заклав тут церкву Богоявлення Господнього. Був захисником православ'я і щедрим меценатом. По смерті в 1530 році похований в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, де через 1,5 століття встановили унікальний ренесансний скульптурний надгробок. Він зображував у повному лицарському обладунку князя, який немов приліг відпочити після ратних трудів. Надгробок містив епітафію, де серед інших перемог Острозького згадувалася і битва під Оршею. На жаль, він був знищений 3 листопада 1941 року, коли Успенський собор підірвали радянські диверсанти. Це сталося в умовах нацистської окупації через годину після того, як собор відвідав президент Словаччини Йозеф Кісо. Спільними зусиллями Литви і України в серпні 2021-го, до 30-ї річниці незалежності України, у відбудованому Успенському соборі відкрили першу чергу відновленого надгробного пам'ятника Костянтинові Острозькому. В 2017 році ім'я князя присвоєно Литовсько-Польсько-Українській бригаді, а в 2018-му 30-й окремій механізованій бригаді Збройних сил України, яка з перших днів російського вторгнення боронить нашу батьківщину і нещодавно у травні була відзначена почесною відзнакою за мужність та відвагу. Дорогі друзі, підтримуйте Збройні сили України. Не забудьте також підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок і поставити вподобайку цьому випуску. Дякую за перегляд! Слава Україні!